Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. Пане Олександре, наші вітання. Слава Україні! Героям слава! Отже, про бюджет. Наскільки проєкт бюджету, прийнятий сьогодні, відрізняється від початкової редакції? Наскільки ці зміни суттєві? Він дещо відрізняється, але не так суттєво по витратам, скажімо так. Там до мільярда витрат додалося, але на фоні того, скільки їх всього, то це не дуже багато. Там є і збільшили, до речі, частину щодо соціального забезпечення, це пенсії, тому що у нас по закону має бути індексація після 1 березня. Ми її обов'язково зробимо, незважаючи на важкий стан там економіки і війну, фактично будемо шукати ці спроможності, тим більше, що наші міжнародні партнери гарантували нам вже ті суми, які якраз відображені в бюджеті, що вони будуть надавати своє фінансування. А щодо решти позицій, то трошки покращився дійсно макрофінансовий прогноз, трошки менший курс валют, курс гривні до долара закладено. Це все результат вже наших перемовин, нашої групи перемовників з міжнародними фінансовими організаціями, в першу чергу з Міжнародним валютним фондом, який поглянув, як то кажуть, на нашу економіку збоку і сказав, що хлопці, у вас, в принципі, дуже класна, стабільна система, в першу чергу, фінансова, тобто те, що немає гіперінфляції, те, що зберігається курс національної валюти, це дуже високо оцінено. Якраз місію МВФ, яка дистанційно працювала в Відні, наші колеги туди їздили, і МВФ каже, що ви можете собі навіть дозволити більш такі закладати ризиковані курс валют і там по іншим показникам стабільності. Для людей це означає, що менше буде інфляція, відповідно доходи реальні будуть рости. І так само ми говоримо про те, що мінімальна зарплата виросла, і середня зарплата в 2023 році теж має підрости. Ну, очікуємо до 18 тисяч, такий прогноз на Мінекономіки дає. Будемо над цим всі працювати, бо ми розуміємо, що реальна зарплата – це вона якраз відображає реальну можливість людей щось купувати, якось жити, там, відкладати і так далі. А давайте уточнимо про курс долара. У бюджеті покращений прогноз щодо курсу гривні на кінець 2023 року – 45,8 гривень, тоді як було 50. От з чим пов'язаний такий оптимізм? Цей оптимізм пов'язаний з тим, що в наступному році закладається навіть ріст економіки невеликий, 3% приблизно. І це якраз пов'язано з тим, що наша економічна ситуація завдяки постійній підтримці партнерів, яка вже гарантована, як я казав, економіка зможе стабільно триматися і навіть трохи зростати. В цьому році у нас, нагадую, ситуація була, як то кажуть, emergency. І, звичайно, 1 січня 2022 року ніхто не уявляв, де ми опинимось от, там, 3 листопада, да, наприклад. І, відповідно, таких домовлених довгострокових щодо підтримки не було. Не було їх і спочатку війни. Ми це пам'ятаємо, що кожен місяць уряд шукав ці гроші, потім почалася вже розмова про кількамісячні, да, підтримки. Але насправді частину із обіцяних грошей, там, макрофінансової допомоги, вона досі не надійшла в Україну, да, і ми її на неї очікуємо. Тому цей рік він не був такий твердо прогнозований по цим параметрам. Наступний рік вже твердо спрогнозовано, є ці обіцянки від партнерів, і ми можемо далі на це розраховувати. Тому ми розуміємо, скільки грошей буде в країні, скільки грошей буде в економіці, скільки грошей буде зможе Національний банк накопичувати в своїх золотовалютних запасах, скільки він буде навпаки продавати, щоб утримувати курс гривні. І це все більш прогнозовано. Звичайно, погано, що це все прогнозовано на фоні війни, і це бюджет перемоги, ми його називаємо, бюджет воюючої країни, можна як завгодно називати, але тут якби йдеться про одне і те саме, це бюджет країни, який 47% веде на оборону. На оборону тут і зараз, не просто на якісь там прожекти чи закупки чогось через 5 років, ні. Воно йде нашим силам оборони на передову, на виплати, на боєприпаси, на купівлю всього, що потрібно для наших сил оборони, амуніції, одягу і так далі, на паливо, на роботу наших всіх структур, служб, на ті два роди військ, які сьогодні святкують своє свято, інженерні війська та ракетно-артилерійські війська, от туди воно все йде. Це реальні витрати, щомісяця, щодня.
Тому ці гроші будуть, вони будуть в економіці, буде менша інфляція, буде краще курс, і будемо працювати всі разом, всією країною. Тобто, чи правильно ми розуміємо, що є гарантії від наших західних партнерів, якщо ми розуміємо, що більшу частину бюджету буде планується фінансувати за рахунок зовнішніх запозичень, а це понад 3 мільярди доларів щомісячно, тобто такі гарантії є. Ми протягом року будемо отримувати цю допомогу від наших партнерів, так? Сподіваюся, що ми переможемо раніше і будемо переглядатися. Добре, давайте не тільки тоді про допомогу Збройним силам України і не тільки про ту частину бюджету, де йдеться про видатки на нашу оборонку, в бюджеті до другого читання збільшено видатки на пенсійну підтримку, тобто соціальна сфера. Що це означає і чи можемо ми це сприймати так, що у 2023 році пенсії підвищаться? Пане Олександре, чи почули ви моє питання? Чутно. А ми вас чуємо, чи чуєте ви нас? Да, чую. Бачите, в Верховній Раді теж інтернет інколи пропадає. Ну, так, про пенсії, пане Олександре. Так, я про це казав побіжно, а це пов'язано з індексацією. Угу. Знаєте, ми кілька етапів переживали цього в країні. У нас давно є закон, але він не завжди діяв, не завжди виконувався. І фактично тема індексації пенсії, вона така була завжди дещо незручною для політиків, для влади. Ми чесно це робимо, щороку індексуємо. І навіть на ці от невеликі підвищення пенсій, пов'язаних з інфляцією, все одно треба великі суми, тому що у нас багато хто отримує пенсію в країні, і це потребує великої допомоги з боку держави. Пане Олександре, чи враховані в бюджеті 2023 наслідки кризової ситуації в енергетиці, яку ми маємо, спричиненою російськими ракетними обстрілами? І чи оцінювали ви, як це може позначитися на доходах і видатках бюджету? Ну, точно це буде позначатися, на жаль, на доходах, тому що ми розуміємо, що під час відключення світла не працює велика частина бізнесу, там сервісно, в першу чергу, і сфери послуг, і магазини не всі працюють, вони, частина з них працює в якихось режимах таких, не дуже зрозумілих. Але буде допомога. Буквально позавчора Єврокомісар з питань енергетики Кадрі Сімпсон нам пообіцяла досить немалі суми вже на безпосередню таку допомогу по відновленню вже по мотивам цих тричі здійснених атак на нашу інфраструктуру, які там починаючи з 10 жовтня тривають. Тому і тут нас теж партнери не лишають, вони допомагають і обладнанням, допомагають і грошима. Я думаю, що разом будемо, разом з героїзмом наших енергетиків, це все будемо впорати.